Україні потрібна влада, яка любить свою країну. Про це під час Майдану Надії в Києві заявив лідер партії «Рух нових сил» Михайло Саакашвілі. Понад 3 тисячі людей з різних регіонів зібрались на Віче, аби обговорити, якою буде Україна після Порошенка. За словами Саакашвілі, нині наша держава знаходиться в доволі важкій економічній ситуації. Нам говорять, якщо будемо хорошо себе вести, у нас буде 3%. Серйозно? 3%, и мы вас должны благодарить, вас барыг жалких за 3%. Украины должен быть экономический рост минимум 11, 12, 30, 13% в течение следующих 15 лет. Мы этого добьемся. Когда мы этого добьемся, через 5 лет в Украине будет удвоение уровня жизни. Через еще 6-7 лет опять будет, если будет темпы роста такими же, опять будет удвоение. Мы станем быстро догонять ведущие европейские страны. И тогда мы будем ездить не гастарбайтерами туда, мы будем ездить гордыми туристами. Про Україну без Порошенка з учасниками Майдану говорили інші політики та громадські активісти. А це народний депутат Сергій Лащенко, мер Глухова Мішель Терещенко з дружиною Оленою Єскіною, один з лідерів УНАУНСО Ігор Мазур, депутат Івано-Франківської облради Ольга Галабала та інші. Зокрема, народний депутат Юрій Дерев'янко, виступаючи перед активістами, наголосив на тому, що в Україні має бути створений законодавчий інструмент, який гарантуватиме громадянам захищеність. Йдеться про процедуру імпічменту. Нам дуже важливо, щоб ми мали баланс того, щоб ми не залежали від чергового президента. Добре, якщо він буде добрий. Добре, якщо ми оберемо того президента, який не зійде з розуму, коли отримає цю посаду. Але скажіть мені, будь ласка, чи є запобіжник того, щоб стримати чергового наступного президента від того, щоб він не зійшов з розуму, або від того, щоб він не подався на спокуси фінансові. Нагадаємо, 17 жовтня біля Верховної Ради розпочалась акція «За велику політичну реформу». Тут активісти розбили наметове містечко та заявили, що залишаться під парламентом до виконання усіх вимог. Я восторгаюсь українським народом. Більше всього мене завжди попугає те, що віддельно люди підходять, говорять, нічого у нас не вийде, цього разу не вийде. Ну ти все намагаєшся робити, але нічого не буде. Буде обов'язково, ми маємо сказати буде, у нас все вийде абсолютно. Ми не будемо тут палити шини, ми не будемо тут застосовувати силу, ми будемо тут силою інтелекту, нашої української волі і мудрості рухатись вперед. Тож протести у столиці, визначають активісти, триватимуть до наступного пленарного тижня, який відбудеться 7 листопада.